Тепло та комфортно у квартирах мешканців цього будинку по вулиці Маршала Конєва стало лише у квітні, розповідають люди, коли температура на вулиці вже не падає нижче нуля навіть вночі. У морозні зимові дні в помешканнях було доволі прохолодно, скаржаться люди. Та додають, водночас з тим суми в платіжках приходили значні. Містяни впевнені, показники на термометрах у квартирах не відповідають цифрам у квитанціях. Тому звернулися до комунальників, щоб ті перевірили, чи правильно працює обладнання, яке відповідає за розподіл тепла. Ми хочемо, щоб далі перевірили обладнання і встановили. Відповідає це до дійсності та плата, яку ми платимо. В общем-то, інших требувань як би ні. Просто ми хочемо, щоб все було по-чесному. Холодно в квартирі. Холодно. Я должен, что зиму я в кофті хожу. Вон поэтому... у людей 15 градусів в квартирі. Ну, у нас 18. Ну, да, у меня а 2600 заплатить за вот эти 18 градусов. Люди кажуть, зверталися до комунальників, щоб ті надали роз'яснення щодо правильності нарахувань за тепло протягом опалювального сезону та перевірили систему теплопостачання в будівлі. Для перевірки харківські теплові мережі направили комісію. Спеціалісти говорять, під час огляду обладнання на місці несправностей не виявили, але зняли архівні показники з лічильника, щоб встановити, чи відбувалися збої в роботі системи раніше. И мы вот по расходу, получается, вот подбираем, на каждый дом настраиваем расход теплоносителя, то есть гидравлику выравниваем. То есть на данный момент он работает нормально и довольно-таки вполне. То есть, опять же, если все так холодно у людей, то это может быть связано, я говорю, что либо, может быть, нагрузку может надо увеличить, но для этого нужны основания, что человек должен вызвать контролера. У них холодность, может, надо подкорректировать. А может быть, где-то, если какие-то конкретные квартиры, то тогда может по квартирам тогда обследовать и тогда выяснить. Вот я же говорю, что может связано, что на стояке люди в квартире ремонт делали, и все, кто-то поменял у себя все стояки, заузили. У КП ХТМ зазначають, якщо спеціалісти встановлять, що перебої в роботі обладнання дійсно були, і тому тепло надходило в оселі харків'ян нерівномірно, то проблему виправлять. Крім того, обіцяють перевірити, чи є невідповідності у розподілі тепла відносно площі помешкань. Для цього направили запит у КП «Жилкомсервіс». Тим часом мешканці будинку збираються наполягати на проведенні незалежної експертизи фахівцями Інституту метрології у Харкові. І готують звернення у мерію, щоб на проблему харків'ян, які не хочуть мерзнути у власних квартирах наступної зими, звернули увагу місцеві посадовці. Лариса Говина, Юлія Бондарева, агентство телевидения новости.